Зекономити бюджетні кошти та закупити неякісне освітлення. Служба безпеки України викрила кількамільйонне розкрадання місцевої скарбниці. КП міської ради намагалося нажитися на реконструкції зони відпочинку у Дніпрі. За версією слідства, протягом 2017-2018 років комунальне підприємство оголосило два тендери з виконання капітального ремонту освітлення в одній із зелених зон міста. Загальна вартість робіт – 9 мільйонів гривень. Окрім того, освітлення проводили, не дотримуючись технічних стандартів, були порушені норми та правила безпеки. До документації вносили завідомо недостовірну інформацію про обсяги робіт та їхню вартість. За висновками будівельно-технічної експертизи, внаслідок зловживань місцевому бюджету завдано збитки на майже 2,5 мільйони гривень. Керівнику підрядної організації обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а керівнику підприємства технічного нагляду – домашній арешт.